Добрий день, 15 в Україні. Про найважливіше розкажемо далі у випуску СТН. Зокрема, розкажемо про таке. Полонені українці повертаються додому. У Майорському триває обмін утримуваними між Україною та бойовиками. Доба без заторів. На Шулявці відновили рух новим шляхопроводом. Які враження киян? Муркотики під ялинку. Наша редакція шукає добродіїв, які готові поділитися домівкою із пухнастиками. Перших 25 українців опівдні звільнили у рамках обміну полоненими. Зазначається, що їх передали бойовики ЛНР. Після обміну людей повезуть до Краматорська, а звідти до Борисполя. Обмін утримуваними особами почався об 11 годині. За попередніми даними, бойовики ОРДЛО мають намір звільнити 55 полонених українців. Натомість вони очікують від Києва 87 осіб. Як повідомляє українська омбудсменка Людмила Денісова, сепаратисти можуть звільнити 80 осіб. На місці події перебуває її представник у справах захисту прав військовослужбовців Олег Чуйко, консультант Олександр Денисов та громадський активіст Андрій Чуйко, які мають простежити за додержанням прав і свобод громадян. Українських журналістів не пускають на територію контрольного пункту Майорське, де проходить обмін. Натомість російські ЗМІ ведуть звідти трансляцію. Сьогодні пункт пропуску із технічних причин закритий для в'їзду і виїзду громадян. Напередодні стало відомо, що екс-бійці спецпідрозділу «Беркут», обвинувачені у розстрілах на Майдані, є у списках на обмін. Фактично, серед затриманих за розстріл Небесної Сотні є лише цих п'ятеро беркутівців. Вони наразі єдині, через кого можна знайти тих, хто віддавав злочинний наказ. Перед рішенням обміняти беркутівців генпрокурор Гребошапка звільнив прокурора Донського і ще трьох його колег, які вели справу. Завдяки цим людям були розкриті злочини Крисіна, Бялая, Волкова та інших тітушок. Залишаючи зал, Донський вибачився перед родинами загиблих і судом, а ті, хто втратив рідних на Майдані, плакали. Режисер Олег Сінцов, коментуючи обмін, зазначив, що не всі хлопці будуть звільнені навіть з ОРДЛО. Хтось залишиться в руках бойовиків. Він також нагадав, що кримські татари та інші невинні українські політв'язні і надалі будуть сидіти у російських в'язницях. А за це Україна віддасть справжніх вбивць, цитую, російських найманців, харківських терористів та п'ятьох беркутівців. І справа не тільки в тому, що у нас майже не залишається людей для нового повернення своїх заручників, і український уряд буде змушений надалі торгувати інтересами країни із ворогом, а в тому, що цей крок лишає нас головного справедливості, наголосив Сенцов. Попри протести, п'ятьох звільнених екс-беркутівців близько першої дня доставили до КПВВ «Майорське». Про це повідомив адвокат Ігор Варфоломєєв. За його словами, Олег Янішевський, Сергій Зінченко, Павло Аброськін, Сергій Тамтура і Олександр Маринченко близько першої дня були в автобусі у місці обміну. І Сінаєм вже виклав у мережу фото одного із звільнених беркутівців, який дуже дякує своїй державі. Я ж нагадаю, 9 грудня у Парижі лідери країн нормандського формату – України, Франції, Німеччини та Росії – зустрілися вперше за 3 роки та обговорили ситуацію на Донбасі. Зокрема, домовилися обміняти утримуваних осіб до 31 грудня. Тоді йшлося про формат «всіх на всіх». 23 грудня тристороння контактна група із врегулювання конфлікту на Донбасі узгодила обмін усіх встановлених на всіх встановлених. Представниця України у тристоронній контактній групі Валерія Лутковська говорила, що ми зможемо нарешті забрати тих хлопців, які протягом 4 років після Іловайська і Дебальцева були у полоні. Київ зі свого боку має видати десятки людей, які перебувають під слідством через різні злочини на території України. Останній обмін відбувся 27 грудня 2017 року на Донбасі між Україною і бойовиками. Тоді українській стороні передали 74 людини, проте одна із них вирішила залишитися. Водночас на підконтрольну бойовикам територію перейшли 233 особи. Під Лук'янівським СІЗО із ночі чергували активісти, аби не допустити звільнення 3 колишніх співробітників спецпідрозділу «Беркут». Павла Аброськіна, Сергія Зінченка та Олександра Маринченка. Напередодні апеляційний суд Києва змінив для них міру запобіжного заходу і відпустив на особисте зобов'язання, оскільки фігуранти внесені до списку обміну полоненими.
Під СІЗО вранці була і наша Христина Срібняк. Почали збиратися біля слідчого ізолятора обурені активісти ще з вечора і заблокували всі виходи та виїзди з території, аби звідти не могли вивезти трьох колишніх беркутівців. Попри сніг і мороз, протестуючи, усю ніч перевіряли автобуси та автівки, які виїздили з Лук'янівського СІЗО. Адже звільнення обвинувачуваних беркутівців вважають неприпустимим. Як на мене, це похорон взагалі українського правосуддя і народження авторитаризму. Вони не мають бути в списку обміну. Чому не мають бути в списку обміну громадян української, ну, України? І тепер ще в список обміну говорять вже не з РФ, а з ОРДЛО. Від ранку на зміну почало приходити все більше тих, хто не змогли залишитися осторонь. Я просто вважаю, що це навіть не питання справедливості. Якщо ми і це дозволимо, то просто перестану трошки вірити або у владу, або у людей. Я принаймні не можу стояти осторонь і наскільки зможу підтримувати людей, які також вважаються неправильним і несправедливим. Про неприпустимість звільнення екс-беркутівців вже заявили партія «Європейська солідарність» та «Голос». Адже це унеможливить розслідування розстрілів на Майдані. Я вважаю, що це приніження от всієї тої боротьби, яку веде український народ за свою незалежність. І те, що тут люди збираються, це от той протест проти дій влади. Так называемом процессе обмена. Я не считаю это обменом, я считаю это капитуляцией. Христина Срібняк, Володимир Плішаков, телеканал Київ. Коли активісти дізналися, що беркутівців таки обміняли, вони заявили про недосягнуту мету і завершення акції. Смертельне ДТП сталося на Дніпрянському шосе у Києві. Водій вантажівки втратив керування, влетів у відбійник, після чого вивернув на зустрічну смугу і врізався у Мазду. Від удару камйон перекинувся на легковик. Водія Мазди затисло у салоні. Він отримав важкі травми і помер на місці аварії. Чоловіка за кермом вантажівки госпіталізували. За словами свідків, водій фури вирішив об'їхати авто попереду, а коли почав маневр, вантажівку занесло на дорозі. Водіїв сьогодні попереджають про ожеледицю на дорогах. У ДСНС повідомили про перший рівень небезпеки. Водночас, за прогнозом синоптиків, сьогодні вночі в Україні, крім більшості східних областей та Приазов'я, очікується помірний сніг. А вдень сніжитиме на Одещині, Миколаївщині, Кіровоградщині та Дніпропетровщині. Напередодні у Києві відкрили рух Шулявським шляхопроводом. Це лише перша черга будівництва, яку мусили відкрити, аби розвантажити трафік. Своїми враженнями кияни поділились із нашою Віталіною Гоєнко. Грандіозна подія в Києві. Напередодні по Шулявському шляхопроводу запустили автотранспорт. Тепер водіям не доводиться годинами стояти в заторах. Це зупинка Вадима Гетьмана. Сергій працює водієм 239-го маршруту Либицька-Шулявська. Останні кілька місяців годинами простоював в заторах. Найтяжче проїхати було поблизу шляхопроводу. Сьогодні у нього все за графіком. Навіть є час випити каву. Ми зазвичай так їздили цим маршрутом, просто розкручували, розвертались перед Шулявським мостом. Зараз пробок немає, дуже зручно. Зручніше добиратися напряму, а не через об'їзд. Можете сказати, якими вулицями їздили? Оця Виборська, як вона там ще? Виборська. Да. Виборську, так от через Космополіта, це так от там зупинка була. Тобто великий крюк зробила, так тут вийшло легше. Люди кажуть, новенький міст – це чудовий подарунок місту напередодні Нового року. Я радію, що відкрили мій мост. Буде зручно добиратися, бо пробки дуже задовбали, чесно сказати. А раніше як діставалися? На маршрутці, но в заторах стояла, на розв'язки. Намного краще стало, чим було. І мост, я так, ну, хоча не закінчений, але хорошо виглядить. Добротний, чим був, звісно. Він весь із металу зроблений. Це взагалі супер. І сніг, і міст, і все разом. Це прекрасний подарунок до Нового року. І незважаючи на сніг та вихідний, від ранку у будівельників на Шулявському шляхопроводі робота кипить. Аби вітром не знесло тимчасові огорожі, підпирають їх цегляними блоками. Ну от рух нормально обезпечений, це нормально. Щоб не знесла машина ограждення, щоб було усилення, виставляються блоки по всій длині.
Нині на Шулявському шляхопроводі відкрито 4 смуги із 6, по 2 в кожному напрямку руху. Інші смуги хоч і готові, але поки ще будуть задіяні для подальшого будівництва з'їздів, облаштування велодоріжки, тротуару і контактної мережі для тролейбуса. Віталій Нагоєнко, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Нагадаю, мер Києва, як і обіцяв, відкрив проїзд новим Шулявським шляхопроводом до Нового року. Перші роботи на розв'язці почалися ще наприкінці минулого літа. Детальну хронологію зведення нового мосту Віталій Кличко виклав на фейсбук-сторінці. Спочатку був підготовчий етап заміни мереж. Тоді ж закрили для руху виїзд із проспекту Перемоги на вулицю Довженка і з вулиці Гетьмана на проспект Перемоги в напрямку центру. За кілька місяців дорожники замінили основу дороги, встелили кілька шарів покриття і відкрили рух. У березні 2019-го для проїзду закрили сам шляхопровід і за кілька місяців старий міст розібрали. Паралельно будували нові опори і вже влітку перші прогони мосту стали на свої місця. Останній прогін змонтували у грудні, за кілька днів з'єднали усі елементи і почали наносити гідроізоляцію. Наприкінці минулого тижня почали асфальтувати міст і підходи до нього. Цієї п'ятниці провели динамічні випробування, а вже у суботу мер Києва виконав обіцянку і відкрив рух новою переправою. Зауважу, попри відновлення руху автівок, дорожню розв'язку продовжують будувати, бо ж у соцмережах з'явилися коментарі, мовляв, насправді все має не такий вигляд, як обіцяли. Але це лише пів роботи, рух відкрили, аби розвантажити місто від заторів. Більше не лише про транспортну сферу. Усі головні події року дивіться сьогодні о 21-й годині. У програмі СТН «Річневик» Андрій Богданович підсумує, що вплинуло на розвиток столиці, країни і нашого життя. Серед гостей ті, хто щодня стежив і аналізував важливі події в Україні та світі, у ролі експертів – ведучі телеканалу «Київ». Їхні висновки та прогнози неочікувані, часом епатажні, але безсумнівно цікаві. А ще ви дізнаєтеся, кому СТН допоміг у скруті, які новації чекають на глядачів телеканалу наступного року. Дивіться СТН «Річневики» з Андрієм Богдановичем сьогодні о 21-й. На сьогодні християни вшановують біблійного пророка Огія, одного із 12 малих пророків Старого Завіту, який жив у 4 столітті до нашої ери і вважався поборником чесноти і чистоти людської душі. У народі свято отримало назву Огіїв день або ж Інній-Сій, і цього дня передбачали погоду на зиму. Якщо багато інею, значить на Різдво буде тепла погода. Якщо на Огія вдарили морози, то холоди протримуються до Водохреща. Якщо сьогодні встановилася холодна погода, то і вся зима буде морозною. У народі Огія вважали покровителем чистих помислів та наставником на добрі справи. Вірили, якщо дати на Огія обіцянку собі або іншим і виконати її, то в новому році поталанить. Сьогодні, 29 грудня, прекрасний день для доброї справи. На телеканал «Київ» одна із глядачок надіслала фото двох врятованих нею кошенят. Жінка підібрала їх на вулиці та виходила. І готова віддати цих чорно-білих пухнастиків у люблячі руки. А телеканал «Київ», своєю чергою, щасливим господарям цих котів, символом родинного затишку, подарує смачний презент. Телефон, за яким можна домовитися про кошенят, зараз є на ваших екранах. Такі новини маємо сьогодні. Підсумок року, нагадаю, не пропустіть, рівно о 21-й. Вдалого дня!